Україна завжди була і є багатонаціональною державою. В роки Другої світової війни Миколаївщину захищали не тільки представники української національності. Треба віддати шану та повагу іншим народам, які ціною власного життя визволяли нашу землю. У 2013 році в селі Бесарабка завдяки ініціативі діючого в області культурно-освітнього центру азербайджанської культури на чолі з Юнусом Алієвим був відкритий меморіальний комплекс на честь азербайджанського полку, який у воєнні роки визволяв Миколаївську область безпосередньо з зони Тольгульського лиману. Щоб ніхто не забував, народ Азербайджана, народ українцям, вони завжди були браття. Это был всегда до сегодняшнего дня. Ну, я тоже, кто должен быть, что может, то должен быть делать для народа. Я тоже вот это, что мог для народа, украинского народа, азербайджанского народа, показать наших будущих детям, чтобы народ был дружным, народ друг друга поддержали крепко и не забывали его никогда. Азербайджанська Радянська Соціалістична Республіка вступила у Другу світову війну разом із Радянським Союзом 22 червня 1941 року. З перших днів війни братські народи допомагали один одному. Снаряди для так званих «катюш» вироблялись саме в Баку. В Азербайджані виготовляли більше 130 видів озброєнь та боєприпасів. З особистих запасів жителів республіки було зібрано та передано до фонду оборони 15 кг золота, 952 кг срібла, 320 мільйонів рублів. В складі азербайджанської 416-ї стрілецької дивізії, що захищала Україну, воювали 1500 азербайджанців, 273 росіян, 110 грузинів, 99 українців, 77 татар, 28 євреїв, 23 білоруси, а також представники інших національностей. Місто, село Бесарабка, це не обычное место для нас, для представителей разных национальностей. Здесь происходили основные бои 416-й Таганрогской дивизии. В эту дивизию входили около 11 тысяч азербайджанцев, около 200 русских, 90 евреев и разных других национальностей. И место этого мемориала было выбрано не просто, а выбрано потому, что здесь как раз происходил этап освобождения. Освободив Николаевскую область, 416-я Таганрогская дивизия переходила в освобождение Одессы. И здесь, чуть дальше, справа от мемориала, проходили основные бои. Музейно-меморіальний комплекс вже став пам'ятним місцем у курортному Березанському районі та головною окрасою села Бесарабка. Рада розвитку туризму при обласній державній адміністрації організовує поїздки до курортної місцини, аби долучити молодь та всіх бажаючих до історії населеного пункту у період Другої світової війни. Наш край загалом славиться багатою землею, природою, і особливо ми маємо шанувати ті місця, де полягли наші захисники, захищаючи майбутнє рідної країни. Говорять місцеві жителі, старожили, що на протязі декількох місяців ще Тольгульський лиман був червоним від крові, тобто азербайджанський полк, не дивлячись на те, що вони ніяк не відносились, тобто, до території Миколаївської області, але своїм подвигом довели те, що незалежно від того, якої ти національності, де ти народився, але все-таки є обов'язок, є батьківщина. І я вважаю, що саме той подвиг, який вони зробили, і визволивши нас, давши нам зараз мирне небо над головою і надію на краще життя, тому не потрібно цього забувати і всіляко підтримувати і розуміти, вшанувати їхню пам'ять. Тому от ця поїздка для цього і була зроблена. Ми зараз знаходимося безпосередньо біля Тольгульського лиману, тобто місце, яке від природи гарне і красиве, ми повинні наповнювати також і з містом таким більш історичним, тому що історія дуже багата, прекрасна, і тому про неї не треба забувати ні в якому разі. Меморіал слави та музей панорама являють собою комплекс з граніту та мрамору. З одного боку розміщений довгий у кілька десятків метрів стенд, на якому відзначений бойовий шлях азербайджанської та таганрогської 416-ї стрілецької дивізії та увічнені імена її командирів.
За монументом встановлено два обеліски льотчикам 182-го винищувального авіаційного полку і 105-ї винищувальної авіаційної дивізії протиповітряної оборони СРСР у вигляді крил літака. Подполковник Вооружених сил України Святослав Чайченко, наш бойовий друг, прилетів із Одеси під командуванням полковника Оборіна Константина. Нашего боевого друга, полковника боевого афганца. Сейчас он выполняет элементы высшего пилотажа. Слава летчикам! Слава героям! Это победа, которая принадлежит всем народам, всем нациям, которые живут на этом земном шаре. Низкий поклон перед нашими дедами, отцами, которые сделали все, чтобы мы сегодня могли бы жить под этим голубым небом. Спасибо вам большое. Вы знаете, в последнее время и очень часто мы все сталкиваемся, что пытаются переписать тем или иным путем историю. Но историю переписать нельзя. И сегодня я могу с гордостью сказать, я азербайджанец. И мои деды, мои отцы освобождали украинскую землю. И когда в Баку было сложно с хлебом, Украина давала хлеб Азербайджану. Это два больших братских народа. Низкий поклон, еще раз, всем добрым і хорошим людям. З победою вас! Пройшло вже 70 років з дня перемоги над нацистами, а пам'ять про героїв, дружбу братських народів і досі жива. Її не затьмарять переписи історії, не забудуть азербайджанці, українці та багато інших національностей. Свою рідну землю боронили усі без винятку. Завдяки силі духу та відваги наш народ здобув цю перемогу. Це приклад для наслідування усім поколінням. Це гордість нашої землі.